Моя доповідь називається «Ринок штучного інтелекту». Підготували ми з моїм колегою Горбачком і наш науковий керівник Василь Михайлович Горбачук. Що можу хочу сказати? Перше, це для вступу, що штучний інтелект впевнено входить в повсякденне матеріальне і віртуальне наше життя, спираючись на попит і пропозицію. Основні підсумки, що та напрямки розвитку генеративного штучного інтелекту, який публікується багато новин, він постійно розвивається. І так, наприклад, починаючи з 2012 року, на конференції, яка відбувається з цього часу, останній раз вона була в грудні 23-го, вона називається Re:Invent, Amazon представив свої останні розробки в цій сфері, які будуть корисні для глобальної спільноти, для хмарних очищень, для розробників, для інженерів, системних архітекторів, IT-керівників, фахівців і цим, хто цим займається. Для прикладу, було представлені такі сервіси, як Amazon Web Service, оголосив, він оновився до сервіс пак 3, можна сказати. Були випущені нові типи процесорів, які комунікують, які генеруються, які краще працюють зі штучним інтелектом. І зараз більш детально про це трішки розповім. Amazon S3, Express One Zone, абсолютно новий клас зберігання Amazon S3. Розроблений з урахуванням виняткової продуктивності і призначений для забезпечення затримки менше ніж 10 мілісекунд у робочих навантаженнях і програмах, що вимагають таких потреб, як навчання штучного інтелекту, розробка мультимедійних даних, високопродуктивні обчислення. Amazon S3 Express One Zone може заощаджувати до 50% і збільшувати продуктивність у 10 разів порівняно зі стандартним класом зберігання. Таким чином є рішення для зберігання даних, яке безперешкодно обробляє мільйони запитів на секунду з максимальною ефективністю і мінімальними затримками. Це новий клас зберігання гарантуватиме, що дані зберігаються у єдиній зоні доступності, як очікується, і відтворює дані багато разів у межах цієї зони, підтримуючи довговічність і наявність даних, що зберігаються в Amazon S3. Amazon Web Service також запровадила новий тип контейнера як елемент цього нового класу зберігання, щоб гарантувати ефективність його продуктивності. Каталізовані контейнери для підтримки тисячі запитів на секунду характерних класу зберігання. Був розроблений новий процесор. Оскільки Amazon Web Service завжди зосереджується на оптимізації продуктивності та вартості, що стали розробляти чіпи, процесори, мікросхеми, серія Gravitation для своїх обчислюваних пропозицій, зокрема, є чіп AWS Gravitation 4. Цей чіп має високу продуктивність 96 ядер. Це робить цей чіп найбільш потужним та енергоефективним серед своїх чіпів в Amazon Web Service, надаючи своїм клієнтам більше опцій при виборі правильної обчислюваної потужності. Порівняно з продуктивністю свого попередника Gravitation 3, чіп цього покоління четвертого на 40% швидший для баз даних, на 30% швидше для веб-додатків та на 45% швидше для великих Java-програм. Ладно, не змінюється. Екземпляри R8G для ES2. З використанням чіпа Gravitation 4 був побудований екземпляр типу ES2 8-го покоління. Цей екземпляр випускатиметься різних розмірів, міститиме у 3 рази більше пам'яті порівняно з своїм попередником, що робить його найкращим за ціною роботи для робочих навантажень, оптимізованих до пам'яті. Екземпляр R8G для ES2 підходить для будь-яких робочих навантажень, що потребують інтенсивного використання пам'яті, потокового відео високої роздільної здатності, навчання штучного інтелекту, аналітики і в реальному часі.
Зважаючи на пріоритет безпеки, цей екземпляр має вищий рівень захисту і шифрування. Amazon Web Service Titanium 2 має спеціальні створені чіпи для генеративного штучного інтелекту. AWS Amazon Web Service Titanium 2, які поліпшують продуктивність і знижують витрати для робочих навантажень навчання, активно використовується для глибокого навчання, великих мовних моделей, генерування моделей штучного інтелекту. Це новий чіп є у 4 рази швидшим за попередній чіп та оптимізованим для навчання базових моделей з трильйонами параметрів. Amazon DotZone. Рекомендація Amazon DotZone штучного інтелекту є новими функціями, які стали доступними для попереднього перегляду. Посилюють здатність Amazon DotZone генерувати каталог для ділових даних, що зберігаються в Amazon Web Service S3, службі реляційних баз даних. Ось. Раніше додаток DotZone міг генерувати лише назви таблиць і стовпців для каталогу ділових даних. А вже Amazon DotZone штучного інтелекту забезпечує додатковий контекст, описуючи значення полів у таблицях та їх схемах, допомагаючи дослідникам та інженерам даних аналізувати дані, які за інших умов можуть не мати достатньо метаданих, щоб належним чином прояснити значення вихідних даних. Такий контекст може впорядковувати процес виявлення та аналізу даних, підвищуючи доступність і розуміння цих ділових даних. Інтеграція DynamoDB з Amazon OpenSearch Service. ATL Extract Transform and Load стосується часомісткого і дорогого процесу побудови конвеєрів даних. Щоб очищати та нормалізувати дані, які можуть надходити від багатьох різнорідних джерел, щоб виконувати подальший аналіз даних або використовувати їх у робочих навантаженнях штучного інтелекту та навчання. Функція Amazon Open Search Service стала першою реалізацією інтегрування Amazon DB при Azure ATL і сервісами Amazon Web Service. Ця нова функція стала загальнодоступною, дозволяючи застосовувати її потужності, включаючи повнотекстовий, нечіткий і векторний пошуки, щоб здійснювати запити даних, які користувач зберігає в DynamoDB, без потреби попереднього створення дорогого конвертера ATL. Користувач може ввімкнути це інтегрування безпосередньо у межах консолі DynamoDB, яка застосовується, і відновлення на певний момент часу, щоб синхронізувати дані за допомогою Amazon Open Search Ingestion. Користувач може вказувати зіставлення між полями у багатьох таблицях DynamoDB та індексами Amazon Open Search Service. Згідно з Amazon Web Service, протягом секунди дані з DynamoDB будуть синхронізовані з кластером, керованим Amazon Open Search Service чи безсервісним набором користувачів. Ось, оце була інформація про оновлення, те, що стосується штучного інтелекту. І як ми бачимо, що великі компанії, такі як Amazon, витрачають просто шалені гроші на навчання штучного інтелекту, на розробку його швидкості і доступу до даних. На висновок можу сказати те, що ринок штучного інтелекту є глобальним, і він також створює можливості і для України. Дякую.